Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу провести вам екскурсію в саду, який створила наша компанія. Цей квітник я переробляв десь рази три або чотири. Бо тут все по периметру раніше, от від початку будинку з того боку і отак от все до кінця, був оцей виноград. Ну, саме звичайно, він постійно росте. З ним дуже складно працювати, бо це всюди лізе. Ну, ви побачите, там один елемент залишився з того боку будинку. Все, я повністю повибирав його, але вибрати землі таки не зміг. Тобто він все одно проростає час від часу. І от почав засаджувати якісь там частини. І там такі, в принципі, були кущі непогані. Оці кущі дерена і оті кущі, бачите, от, вони однаково саджалися одночасно. Ну, ці були пригнічені вербою і майже не виросли. Тому, коли отак от вербу почали різати, прям жорстко, то хоча би там якесь світло почало з'являтися, бо там дуже темно і дуже цей. Тому і я чому так довго переробляв? Спочатку я під цю вербу посадив міскантус балеріна. Ну, типу, я купив його як балеріна. І він, ну, мені говорять, що це і є балеріна, але я тепер дивлюся у той міскантус балеріна, який я розвожу, там купив колись у Іващенка, то ну, він відрізняється все одно. Волоті схожі, але там кольори інші, ну там по-іншому трішки. І він як почав мені стріляти на метр, на два, отак от всередину, я так перелякався, думав, що це цукровий міскантус. Ну є такий цукровий, він сильно агресивний. Потім виявилось, що... А у замовника я такий самий посадив, але у нього спаливалось сильно. Тут же ж сухо було і не було ще тоді крапельного поливу. А у замовника от він кочкою ріс нормально, той самий міскантус. І мені потім одна людина, повз там три чи скільки років, вона сказала, що виявляється міскантус, він може шукати воду, і він просто стріляє, шукає, де вона. Ну я його викопав, викинув і так прям тоді сильно думаю, боже, це ж гірше, ніж пиріще. У мене тут ще було два, тут бачите, тільки висадка весни, ну навесні я посадив журавець. Тут ще були два кущі оцих от гортензії. Два кущі гортензії, але вони так перекривали, ну вони посаджені були набагато раніше, ніж, ну тут, як завжди, то газон, тут от кара, ну, тут, ну під гортензіями, ну як ото всюди там ще. Тут лаванда у мене в рядочок росла. От, то... Я їх тільки цього року зміг забрати, бо вони перекривали повністю краєвид туди на квітник. Тобто очітків не було видно і все решта. От, забрав і поділив, тепер вони на розсаднику там, ну, доростають мені. О, і от так от вирішив, що хоча б... Це зараз вона низька, а зазвичай вони виростають у такого розміру, от такі кущі, ну, і нічого не видно тоді в цьому квітнику. От, таким чином, от цей квітник довелось мені, ну там декілька разів, ну і це четвертий раз, ну це доробка вже, я тут в принципі вже так не цей. Кущі, я сподіваюся, ці там повиростають колись, бачите, вже так почали підніматися і гортензія, там їх штуки три, одну тільки видно. І оцей дерен, також там кущ, ну і кизильник, який виросте, і по паркану можна буде його стригти, щоб закрити паркан. Це вербена, так. Ну, в даному випадку так, але вона, ви побачите на розсаднику, вона так насівається, що просто жесть. Там просто все в ній, всі пагорби в ній, да. Накопати. Да. Ми якраз. Тут, коли газон створювався, давайте спочатку про такі штуки негарні, що сталося, про помилки, а потім про історію. Коли створювався газон 15 років тому, то тут же ніхто про кротів, ніхто нічого не думав, і ландшафт там ще не займався. Тут був суцільний газон, і тому ми посіяли, ну, посіяли його насіння, ну, кроти, і отам, де... Геть трава ще навіть не вийшла, отут особливо, да? Там, ну, мені довелося так от піску насипати зараз, три тижні тому. Ну, тобто воно було все в піску, але ну, бачите, там де більш... Мені здалося, що краще, ніж нехай буде пісок, ніж ви будете провалюватись ногами і
От, хоча мені, чесно кажучи, я нормально до цього ставлюся. Я не прихильник, як ви знаєте, мабуть, газонів. Хоча мені здається, що ну замовників зрозуміло, що так допускати не можна. І тепер є там крати, нема кратів. Ми все одно кладемо сітку, тому що буває так, що вони прийдуть пізніше. Таке було неодноразово, тому що коли ви починаєте поливати циліну, з'являються черв'яки, вони приходять. Все. Ну тобто, краще не допускати таких речей. Вона не так дорого коштує. У мене була думка зробити тут реконструкцію цього року і покласти сітку, але це потрібно довго і дорого, це потрібно зняти цю дірнину, покласти, ну це в общем, ціла історія. Хоча тут є полив, тут все вже в цьому плані, воно поливається нормально. Ну от з газоном, поки такий трабл вийшов, ви бачите, травка вже виходить. Сама історія цього саду, яка була, це був український сад, тут був фіолетовий квітник. А оця частина, там, де жовті квіти, де ви стоїте, і тут якраз яблуні росли, верес, ну ті, що я кажу, з часом я вирішив їх забрати на розсадник. Це якраз був український сад. І ще така у мене була ідея, чому така форма газону, вона буде вам нагадувати той сад, що ми дивились, але трішечки по-іншому, тому що це спіраль історії, Крим у нас знаходиться посередині умовно, ну і типу все одно він по історії повернеться до України. От, ну і тут ще росте оця катальпа позаду вас. Я чомусь тоді думав, що це таке південне дерево, хоча воно північноамериканське. Ну і думаю, якраз так символічно, що на території типу а-ля українського саду буде рости кримське дерево. Ну, хоча насправді це притягнуто за уші, тому що це, я ж кажу, Північна Америка. Отже, тому тут ви побачите різні форми квітників, тобто, наприклад, тут жовтий, там, ну, наприклад, тут фіолетовий, там ще якісь. Але з часом потім у мене відбулася така трансформація, я відійшов від цього, тобто забрав сосни, ну, по-перше, тут були певні юридичні питання, тому мені довелося їх забрати. А по-друге, потім я все одно я прорахувався, я дивлюсь, що лінії електромереж, як би я не дивився, вони не прямо, вони асиметрично, але все одно вони близько, вони покасательні, сосни би їх чіпали. І мені здається, що це було, ну, це точно було неправильно, тому довелося їх забрати. І потім я деякі просто квітники, ну, тут деякі подосаджував жовтого кольору вже там далі, тобто у мене такої прям вже ідеї першу, яка була раніше, вже немає. Ну, вона не зберіглася. Однак, я думаю, що коли людина ну, змінюється, трансформується, це нормально. Що стосується самого планування, то мені захотілося зробити, ну, я так, може, ви побачили, не тільки так я роблю, коли відтворюються відкриті і закриті простори. От тому що коли оцей куничник, ви бачите, деяким він вже там да, до очей, да, а він виросте, він буде в рівень з парканом, він 2 метри виростає. Да, і коли ви сядете отам, от, наприклад, в зоні Костища, зараз ви її побачите, якщо дощ не піде, то коли ми там сидимо, коли такі буває хоча б там можливість там відпочити там якісь, то хто знаходиться там, їх не видно. І це дуже класно. Тому що ну, от, саме в цьому є родзинка. І люди, коли говорять, ну як же у нас, от, типу, маленька ділянка, значить, нам потрібно більше її відкрити. Ні, її потрібно навпаки закрити. Коли ділянка вузька, маленька, її потрібно перебити чимось, щоб було цікаво. От, наприклад, тут там ще частина саду, да? Але коли ви стояли там, її ну, було незрозуміло, що вона там є. Там тіньовий сад, наприклад. І його було створено рік тому. Там маленькі ще рослини. Ми зараз дійдемо до нього, але ну, тим не менш, от воно приховано. Хоча мені, от, наприклад, от бачите, там, де береза молода висаджена, мені там не вистачає об'єму. Ну там я кальквіцю досадив, то я сподіваюся, що вона виросте також там трьохметрове дерево і закриє мені якраз оцей отвір. А щодо планування, яке було раніше, от бачите, є ялівець Green Carpet 1 підстрижений лапами, ось інші, вони знаходяться на одній вісі. Такий самий є біля абрикоси і був ще там, де квітничок по центру газону. Ну, я його пересадив туди. Вони були отак от 4 ялівця. Тут ізначально були все в газоні і туї над ними стояли, які ми потім побачимо. Вони там, я їх потім зібрав всі і зробив таку живу стіну від сусідського будинку. Вони, правда, не брабанти, але ну, які були, але тим не менш вони були високі, 4-метрові, я вирішив їх залишити. Це, до речі, щодо реконструкції, коли говорять, ну от що, от, часто мені пишуть, ну от у нас же є вже сад, ви нас там ображаєте, там, типу, ви там говорите архаїчні, а я ж там все в життя поклала чи поклав на це. Ну так добре, тут такий самий був сад, і ніхто не викинув ці рослини. Ну, отут росли троянди, 25 штук, от від цієї берези аж до самого
самого кінця. Мережева, наприклад, там жовта, потім там червона, біла. І отак от чергував я оці 24 штуки всі. Я віддав їх людям, ми їх викопали, все. Людина, ну, безкоштовна, людина їх забрала, та, що полюбляє троянди. Скільки років цим клітинкам? 22-му я їх розсадив от з таких от, 22-му, в 1 травня. Да, ну такий от, ну, розсаджені, це ділений був. Він в 23-му вже був такий, да? І в, ну і от другий рік. Значить, в мене є така стіна. Так. Я хочу щось приблизно, тільки інший, наприклад, злак, який можна теж поділити, ну, поділити учасник. Ну, не куничник, наприклад. Ну, він в мене вже є, не це буде дуже скучно. Ну, отам, наприклад, у мене міскантус також смугою росте. Ну, міскантус – програшний варіант, тому що його ж не буде півроку, розумієте? Він же ж півроку буде лисий. Це зараз ви бачите, там паркан закритий міскантусом гігантеос, там закритий, хоча я так само посадив кизильники, ну, які потрібно буде стригти, ну, щоб паркан закрила. А так, отак от всі ці смуги, вони лисі, розумієте? Це у вас котовник? Так, да, це котяча м'ята. Ну, це... А з тої сторони теж і то також. То кіт-кет, а це волкер-слоу. Тому, коли ви купуєте рослини і кажете, що мені потрібна котяча м'ята, вам не завжди скажуть в розсаднику, наприклад. От мені, наприклад, не сказали. Да, мені не сказали. Я сказав котячу м'яту і мені дали отаку, ну, наприклад. Да? І це, ні, це дюшанея. Це дюшанея. А вона не їстівна, але ну, не отруйна. Така достатньо агресивна. І я купив колись оцю котячу м'яту і взяв її, посадив замовнику, там де сад був 1,5 сотки чи там сотка квітника, там 3 сотки всього сад. І воно вимахало, ну таке, уявляєте собі? Я ж думав, що воно буде низьке. От, мене ніхто не запитав, я не сказав по своїй ну, наївності і незнанню. Але потім викопав його сюди, викупив у замовника, потім розібрався з цим і дуже важливо запитувати. Оце дуже шикарна, до речі, рослина. Це айстра верескова шнельтен. Вона, да, вона зелена-зелена, але вона потім буде біла, і, але ж цвісти буде аж в жовтні. Біленьким чи? Да, біленьким все тут буде, оце все суцвіть. Он зараз он деревії вже почнуть он цвісти жовтими, дуже довго будуть цвісти, ну і так далі. Тобто в саду все одно щось буде, навіть злаки, ну навіть оця от неквітуюча штука мені дуже подобається. По-перше, вона зимою стоїть дуже класно, ну оця не буде. Давайте ми подивимось тіньовий сад і ви тоді задасте питання свої. Цей квітник я створив ну, десь в квітні минулого року. Ну, так само, от рік йому. І через ну, берези тут дуже важко щось росте, там от, оці хости там взагалі пригнічуються. І раніше тут не було краплі, ну, це було неможливо, воно сохло. Воно і при краплі сохне. Оскільки я не поливаю його, воно берези тоді, оскільки ти наливаєш, береза забирає ще більше тоді. Да, вона ж качає там по 50 літрів за одну добу може викачувати. Да. Чому у нас берези почали сохнути? Тому що ґрунтові води зменшуються, все, береза, там велике дерево починає сохнути. От, а ці нормально собі ростуть, тому що... Вони забирають, так, але нормально ростуть, тому що їх поливають. Але, ну куди ж я їх вже діну, ці берези? Але дивіться, тут з цим трикутником дуже цікава історія. По-перше, тут якраз розсадник створювався, ну тут все було в агротканині. Ну, так мені поки вистачало цієї території, там я розсаджував, ділив, і тут воно десь було в такому притіненні у мене. Бо на спеці так само рослини погано ростуть. А я ці рослини, бачите, посадив також літерою Г, ну тоді ще давненько це було. Вони такі, ну, я вже нічого зробити не міг. І я собі подумав, коли я робив реконструкцію, думаю, ну як же мені так зробити, щоб зробити із цього не просто, ну, якусь там стандартну, да, таку рядове насадження, а якусь більш цікаву конфігурацію. І я тоді досадив от на задньому плані від вас оці три берези, берези корисні. Вони вже іншого сорту, до речі, оце береза ж наша повисла, ну, наша повисла мається на увазі, а оце корисна. Оце корисна, у якої постійно буде білий стовбур. Вони абсолютно різні, тому що ця росте повільніше, у неї гілки вгору розташовані, у неї форма крони вгору йде, у неї листя більше набагато, і вона до кінця квітня стає ще гола, тобто в неї листя нема. І ну, перевага не в цьому. Це невелике охайне дерево,
воно там метрів до там, 12 може бути, наприклад, і у неї постійно білий стовбур. Тобто, якщо у цієї почорніє, а у цієї буде постійно біле. І коли, от, наприклад, ви бачите позаду вас, там є кулькою дерен підстрижене, от праворуч біля цієї берези, то ну, це таке класичне поєднання, коли у нас є береза і є дерен червоний зимою, білий з червоним, дуже красиво перегукується. От. Так ось, що я вирішив зробити? Я вирішив досадити сюди берези, але такі берези я вже не хотів саджати великі. Я досадив оці корисні. І тут так сталося, що мені хотілося зробити гай, але от то, що колись робить там зеленбуди наші, вони під високі дерева висаджують, якісь низькі досаджують. І вони там не ростуть потім, тому що от там південь, і там завжди від цих берез, які б вони розріджені не були, все одно йде тінь. І от сюди я березу не можу посадити, тому що ці берези її будуть пригнічувати. І я ну, вийшов тільки так, що хоча б так по периметру ще кинув, і створив такий, якщо ви бачите, трикутник. Да? Таке враження, що ми в трикутнику. Хоча насправді це прямокутник. Просто конфігурація доріжки зроблена таким чином, і саме мощення, яким я, в принципі, не користуюся, але я зробив його, ну, зона, я зробив його для того, тому що тут такі коріння, що я нічого посадити не міг. Ну, от просто от вирішив таким способом зробити цю ситуацію, вийти з неї. І так як я розвернув в цей кут оцей квадрат і зробив таку доріжку, то таке враження, що ми в якомусь такому діагональному просторі. А насправді це звичайний прямокутник, от, так якщо взяти. Тому от, коли ви будете щось для себе створювати, ви можете завжди цей механізм використати. Тут магонія, ну вона це видаву я взяв, вона має бути там метр під півтора вирости. І от там, до речі, от там така господарська штука з компостними ящиками, там десь до 10 магоній росте, ну тобто такою групою. От, так що, в принципі, ну а оцей кущ, мабуть, ви знаєте, це вічнозелений, жимолась шапкова, ось вони. Їх є різні сорти. Я, чесно кажучи, також не досліджував. Я знаю, що є з більшим листям, з меншим листям. Ну, от яку знайшов, таку купив, бо її дуже рідко де продають. Ну, я не знаю чому. Хоча ну, це альтернатива, там, я не знаю, самшитам, там ще чомусь, от, особливо для тіні, і ще листяна рослина, і ще і ну, вічнозелена. Отже, сьогодні ви з людьми, хто прийшов в цей сад, подивилися прийоми, які були використані при проєктуванні та створенні цього саду. А я нам всім бажаю миру та перемоги. І побачимося в наступних роликах. Пока-пока!